цими вихідними у британському Гластонбері пройшов музичний фестиваль. Він, з-поміж іншого, унікальний тим, що відбувся вперше після трирічної перерви. От розкажіть про свої враження від виступу. Як вас прийняла публіка? Як колеги-зірки ставилися до гурту? Ну, це був, напевно, що найбільший фестиваль, на якому я був. Там дуже багато сцен, і всі ці сцени дуже далеко одна від однієї. І також там просто тисячі палаток. І це все дуже захоплююче. Тому так, мені сподобалось, як нас прийняли, як підспівували, як люди себе вели. Одним словом, все було дуже круто, і ми раді були бути там. Маємо надію, що на наступний рік також туди завітаємо, уже на мейнстейдж. Ви активно допомагаєте українським переселенцям і Збройним силам. Чого лише вартий ваш аукціон з продажу вашого кубка переможця Євробачення? Знаємо, що під час вашого виступу на фестивалі в Гластонбері ви теж збирали пожертви. Скільки вдалося зібрати? Ой, я не можу так сказати через те, що там гроші підраховуються не зразу. І то, швидше питання, напевне, до менеджера. Але можу нагадати точну цифру, що ми продали кубок за 900 тисяч доларів. І нашу панамку ми розіграли за трошки більше, ніж 11 мільйонів гривень. Хочеться бути максимально корисним для своєї країни. І іменно тоді, коли ти відчуваєш, що є така змога це зробити, то чому би і ні? Ну і на сам кінець не можу не спитати про наступне Євробачення. От як ви ставитеся до рішення Європейського мовного союзу про те, щоб передати право проводити наступний пісенний конкурс іншій країні? Я читав новини, так, але щось мені підказувало, що все ж таки ще EBU не до кінця рішила, а до кінця, да? Звісно, не класно. Всі впевнені, що в Британії вийде добре провести Євробачення, це по-любому, але суть не в тому. Суть в тому, що ми перемогли і ми хотіли провести Євробачення в Україні, через це ж це важливо для нас, гурту Калош Оркестра, і впевнений, що для багатьох українців також. І я думаю, що для України в цілому це було би важливим рішенням. Тому жаль, що так. Приходьте до нас на концерти, де би ви не були. Ми їздимо зараз по Європі з промо до на підтримку України. І приходьте на наші концерти через те, що всі знають нашу пісню «Стефанія», але в нас є ще таких пісень багато, які просто ще не вийшли і їх не чули. І зараз ми маємо програму «Калош Оркестра», тому ми чекаємо вас. І з якої ви б не були країни, з якою мовою б ви не спілкувалися, вас це точно качне. Тому приходьте.